Я собі думаю так. Доки ми продовжуємо вести палкі діалоги, якою має бути Пасха, ця традиція живе. І це головне. У попередній частині ми послухали історію пошуку хати, познайомилися з Пашою Дмитрівною. Каже доця, мамо, ви наче той Шевченко. Так Що ви робите? Я кажу, я не винувата. А чого ви раніше не писали, якби вам 60 сотих города дати? Кіз, корову, свиней, То ліс, попробуйте дрова творчість вести. знайти, да? І допомагали ж вони, діти робили. Коли я могла писати і на роботу бігти? І почали підготовку до Великодня. В цій частині трохи більше поговоримо про хату та її досвід відновлення разом з батьками Лізи. І я от за цим всім, що там в мене невелика родина, я там на цьому акцентувала увагу, я не помічала того, що насправді кількість людей в родині не скільки важлива, скільки те, як ви разом якісно реально можете проводити цей час. А ще будемо писати писанки та обов'язково послухаємо більше історій Паші Дмитрівни, яка прожила тут майже все життя. Мої золоті, я вам розкажу, що ви тільки бажаєте. Якщо ви відкрили це відео і не дивились першої частини, я дуже рекомендую подивитись спочатку її, принаймні із середини відео, десь з 30-ї хвилини, де розказується історія пошуку хати. І друге, ви 100 раз чули про календарі, але напевно забули, що у моєму магазинчику мрій їм є не лише вони, і нам приїхала партія горняток знову. Зараз я зроблю розпаковку. Це горнятка ручної роботи. Їх не можна мити в посудомийці, а все інше можна пити чай, каву, гаряче, холодне. Вони чудово використанні і що? І вони класні. Переходьте на сайт, дивіться, а також у нас все ще є підвіски хатинки і значки. Підвісок лишилось буквально кілька, а значки, подивіться, воно пахне сіном, бо тут є сіно. Зараз покажу, як значок виглядає на сумці. Почепимо його на мою бананку і на рюкзак. Тому сайт meridium.com, календарі, горнятка, значки, листівки і ще деякі дрібнички, яких лишились одиниці. Замовляйте і підтримуйте цей канал. Мої золотенькі, я народилася в селі Млієві 22 травня 49-го року. На вулиці Високе Загребелля, у сім'ї своїх батьків-колгоспників. Тато працював спочатку в колгоспі, а потім працював на заводі технологічного обладнання. А мама моя працювала у саду. Була у садово-огородній бригаді. Це ж були багаті люди, краснюки. І, в общем, я як теж була ж, наче я до того належу стану. Але справа в тім, що вже, коли я вже родилась, то вже були дуже всі бідні, бо війна, і нічого не було, і було розкулькулювання, і забрали 10, а то мав я ж 15 оцих бджіл. Вуликів. Да, вуликів. І була велика клуня. Було посаджено 2 ряди понад тином, а тин заплетений великими такими палицями аж до гори, аж до самого кінця, до кінця ця город. Ото там був заплетений тин. Там стояла клуня, був посаджений великий дуже сад, яблуні. І була і ревет, і налім білий. І була легеровка, великі яблуні. Я вже майже навіть знайшла місце, де я буду садити ці яблуні. І доки мова зайшла за яблуні, то відразу розкажу, як ми з Лізою завітали в наукову установу, яка досі діє, яку започаткував Левко Семеренко, купити саджанців яблунь. А послідуючі года то перерізають, отако центрально, від ціля підуть побічні гілочки, і з кожним годом так наче перерізати, щоб вона не йшла вгору. Там, Самі вона, гілочки? Да, самі гілочки, А наче як так глибоко розчищати. садити її? Ось такого. Ага. Папіровка скільки? 90? Угу. А Северенка 100. 100 і 90. Да. Тримайте. Так, що ви зреште. Це наукова установа, яка фінансується державою. Очевидно, їм зараз не вистачає бюджету, і саджанці вони продають, щоб якось поповнити спецфонд на свою діяльність. Садимо багато колекцій у нас.
яблуні 1000 сортів. Як наукова установа. Нас фінансує держава. А державі зараз не до науки. А от реновацією самого будинку також це державна ініціатива? Ну, Чи були якісь, може, меценати? Ні, ніхто не цікавився. Це саме приватні Ну, ініціативи. ні, в цьому році, минулому році, ми перекрили музей. Ну так, наскільки я знаю, якийсь внук чи внучатий племянник Семеренка нам допомагав. Ну це вам би директор розказав краще. Про саму територію колишніх заводів, тому що це ж величезна територія раніше була. Ви знаєте? Ні, це вам краще в музеї. Ви в музеї не були, Чи ні? Ольга Іванівна? Оце, можливо, вона вам розкаже. Будемо сподіватися, що можливо десь трошки хтось більше про вас буде знати, і там дізнається і більше допоможе, тому що насправді дуже важливо ви справу робите. Дякую вам дуже. Дякую. Як все хорошо. А я залишу вам контакти під відео. Раптом будете на Черкащині, проїжджати Мліїв. Заїдьте, скажіть цим прекрасним пані, що ви від нас. Це ви з Києва, це ж вам далеко. Та ну я ж не аж з Києва, я тут в Млієві зараз. Але з Києва, так. А я з Черкас приїхав, але така дорога, що можна. Це була п'ятниця, 3 година дня. Музей працює до 5, тож ми туди поїхали. Скажіть, будь ласка, можна до вас в музей? Ті, що були в садстанції, придбали саджанці, вони нам порадили прийти до вас, бо сказали, що ви краще, ніяк ніхто, розкажуть нам про історію. Ну, я вам все сказала. Приймайте відеокамеру, заходьте. Відеокамеру я даю номер телефона, дзвоніть у Черкас, погоджуйте. Добре, Не то так, скажіть, коли вам- цей дозвіл можна їм подзвонити зараз і запитати, чи це якийсь прям процес займає якийсь час? Як, ну, от ви ж Ну, краще знаєте. подзвоніть, я зараз подзвоню, попитаю. Тільки Давайте- назвіться, хто ви такі. Ви не перші. В нас приїжджали з Києва, із різних, в тому числі. Починається санітарна година. Супер. Ні, так ви подивіться, ми прибираємо. Так я ж вас запитала, ви можете розповісти екскурсію? Ви кажете так, а зараз у вас вже санітарна година. Ми, на жаль, Це тут до добре. неділі. Я розумію, що ви на Ви ж вихідних не сказали працюєте. тільки, що тому- мені, що ви купили катину. Ну тільки що. Ну так, але ж це не значить, що я тут постійно знаходжусь. Я тут не проживаю постійно. Я теж тут не проживаю. Ну чекайте, я передзвоню тільки свою собаку. Я з собакою ми в музей не пускаю. Подзвоніть, будь ласка, і запитайте. Якщо ні, то це насправді це дуже поширена, Так. на жаль, історія. Ну, особливо для якихось державних установ, такі як музеї, зокрема. Та й таке, на номер телефону ніхто не відповів. Про аматорське фото чи зйомку на телефон теж були дуже розмиті аргументи, чому ні. Якщо це відео дивиться хтось, кому вдалося потрапити в цей музей, напишіть, будь ласка, в коментарі. Можливо, я ще б запитала тебе, як це все почувалося з батьками робити? Бо ти казала мені, що ти з батьками стільки часу не проводила із своїх 16, певно. От. І як воно було? Насправді, через те, що я почала з ними ділитися тим, що мені хочеться зайнятися пошуками, і я розуміла, що ну там, наприклад, в мене чоловік, він дуже мене підтримує, він мені дуже допомагає з хатою, так, але в нього зовсім інший, він там з іншої сфери, і він не може аж так розділити зі мною ну та якусь щось таке, бо для нього це не Побут. близьке. Так, і для нього це не близьке, і мені абсолютно окей з цим, бо ми от якраз доповнюємо, тому що в нас дуже різний такий контекст там і професійний, та і от ми потім сходимося і починаємо якось там один одному ділитися цим всім. Тому, ну і фізично через роботу, якби він не міг зі мною їздити, тому я одразу приїхала до батьків і, ну, ми почали спочатку з татом їздити, і ці вихідні нас насправді дуже зблизили, тому що ми просто фізично багато часу проводили, і ми ділилися цими враженнями від цих хат, якось так. Ну, воно просто дуже органічно було саме від пошуків почалось. І далі вже, коли хата знайшлась, і тато теж постійно там мені дзвонив і запитував, ну що там, коли ми були на етапі, там майже 3 місяці ми документами займались. І коли вже оцей день настав, це ще майже
ще рік навіть не пройшов, це в травні минулого року все відбулося, вже саме купівля сама. І от майже рік вже скоро буде. І вже я тоді йому подзвонила і сказала, що все, тепер це вже моя хата, і ми вже можемо робити там все, що ми хочемо. І якось навіть, от я тобі скажу, що навіть якщо говорити про реставрацію і наступні етапи, бо ми ось їздили, так, і очевидно ж було, що це до чогось веде. Я планую купівлю, я ділилась, розповідала, що я хочу реновацію, я хочу там зберегти хатинку, але там, так, щоб це було комфортно, і він це все знав. І якось так сталося, що ми навіть не проговорили вербально, що він ніби за це відповідальний. В тому сенсі, що він ніби має це робити чи допомагати. Тобто ніби все само собою було понятно, що, значить, тепер купили і треба тепер якось, знаєш, допомагати мені з цим. І тому, якби не він, насправді, я би, напевно, не наважилась на це. Бо це така велика праця і така велика відповідальність, це все, що я би просто сама не впоралась ні фізично, ніяк, бо це велика робота. І саме тато мені допоміг, власне, це все втілити в життя. А за підлогу ще скажи, ти її плануєш змінювати, відновлювати? Та підлога тут поки не чіпана. Підлога, як і вікна. Це дві такі об'ємні ділянки, на які я поки що не зазіхнула, тому що я розумію, що це дуже ресурсозатратно і по часу, і треба знайти того, хто фактично це зможе допомогти зробити, і по грошах також. Тому що насправді в цій кімнаті підлога рухається, вона рухома, її потрібно дещо заміняти. І потім вже я хотіла спочатку просто зняти фарбу, але теж розумію, що це дуже специфічна така робота, і тому поки от тільки в планах це. І загалом по всій хаті підлога, вона непогана, тобто вона не згнивша, нічого, підлога хороша, але потребує в декількох фрагментах потребує реновації. І ось там біля пічки, можливо, ти бачила, там дві дощечки, тато забив нових, от які ми якраз перед Різдвом забили, бо вона просто вивалилась. І ми просто поїхали в лісництво місцеве сільське, купили дві дошки, тато під розмір підбив і вставив їх нові, щоб ми ще не забігали в хату. Тому підлога потребує ремонту. І вікна так само. Вікна я взагалі хочу дуже сильно залишити, і вони мені дуже подобаються, але вони справді дуже... Їх, по-перше, дуже багато. У всій хаті, 10 вікон в хаті і плюс веранда. Це дуже багато. І це справді дуже ресурсозатратно, тому поки що з вікнами я думаю, що робити, бо взимку, ясно, що вони так сильно не тримають тепло, але не найгірше. Тому поки живемо так. Потім підключилась мама на якомусь етапі, тому що тато там теж допоміг знайти людину, яка допомагала там і всередині, з основним там ремонтом. Потім ми вже це робили самі, але в якийсь етап, коли це вже доходило до дедлайну, бо мені треба було встигнути до Різдва, тато із мамою підключились. І ми так само, от наша стандартна схема. Я приїжджала на вихідні до них, забирала їх зі Сміли, ми ж тут не ночували. Ми просто на день приїжджали, робили там, що ми робили, ремонт. Їхали, ночували, приїжджали. І ми так робили декілька місяців, поки ми там не завершили це все. І це дало нам змогу побути просто фізично разом. Стало якось легше, не знаю, в моєму сприйнятті, якось легше з ними спілкуватися, бо ми, по суті, справді там були на телефоні, але це не була якась постійна комунікація. Але оці якісь такі поїздки, якісь навіть мовчання поруч, там, коли ми їдемо чи проводимо час, там хтось там одне робить в одній кімнаті, хтось інше, воно все одно створило оцю єдність, оцю якусь традицію сімейну, маленьку. І я усвідомила після цього, в кінці минулого року, коли закінчувався той рік, я собі так усвідомила, що от я все життя мріяла велику родину і зрозуміла, що насправді не кількість цих учасників, цих членів родини важлива, скільки те, як ви можете насправді відчувати себе від часу один з одним. І ось оцей спільний час, коли ми реставрували хатинку, він дав мені оце усвідомлення, що насправді оця цінність родини, вона в мене є, я досі її відчуваю, але можливо зараз можна сфокусуватися на тому, що є зараз, і прагнути ось якоїсь справді великої родини колись, але зараз воно є як є, і мені від цього дуже кайфово. А це все картина на вечір'я, як вечерю носять Пасху. Цей рік вишила. Ось ще діти не зробили і рамку. Я закінчила перед тим, як ви приїхали, калину, ромашки. Це найбільше, що елітне в нас. Дивіться, ромашки, оце ж маки, калина. Треба, щоб ви посадили там калину.
Я Біля- посадила там калину. Біля криниці. Біля криниці. Це, бачите, навіть не треба було, реально посадила. Осінню з Розумниця. мамою У мене є посадила. вірш про криницю, про калину, яка там свіжа вода. Там То ви методист. Окрім я того, що ви методист і викладач педагогіки і психології в училищі педагогічнім. І разом з тим і методистом в дитячому садку працювала, і завідуючою, поки могла. А як вже я у 71-му році, так вийшло, що я ж була сама. Тоді ж при СССР і секретарі були комсомольської організації. І я була, як секретар комсомольської організації, всі дуже любили і послали мене з головою колгоспу, агроном по хімічній обробці саду, городу, все. Ціла делегація. Прилетіли літаком в Северодонецьк. Перше я літала на літаку в 19 років. І тоді я була там вже на тому, і сфотографували, які підписували ті документи, і все. Приїхали, бо возили ж у колгоспи, треба було селітру, аміачні, добре, калійні, все те, щоб вирощувати. Ну так було. І вони мали зв'язки. І разом з тим були зв'язки цього колгоспу, імені Леніна, він же колгосп був, а зараз просто виробництво мліїв приватне. І тоді разом з тим і присилали сюди ці добрива, і була з Черкас приїжджала делегація, наче із Бідгорським воєводством. І вперше в 75-му році я попадаю в 30-ку з Черкаської області, за кращу роботу і відмінницю їду у Польщу на екскурсії туди, як наче делегація. Та я останні роки більш так професійно досліджую Черкащину, їжджу в експедиції. Зараз поки небагато і більше в рамках свого диплому і навчання, тому що я навчаюсь на магістратурі в Шевченка на етнології. Ось і мій такий науковий фокус і цікавість це якраз календарна обрядовість Черкащини, тому що все почалося з там створення онлайн-курсу на тему якраз теж свят. Ми разом з Едерою і музеєм Гончара створювали ще там давно, в 21-му році, перше свято про Різдво, і я була методистом цього курсу. І я вперше тоді так глибоко поринула в цю всю складову, власне, обрядову з точки зору свята, так? Тому що експерти музею Гончара дуже в цьому профільні і фахові, та? Я там від них багато чого черпала. Це був мій перший такий дотик. Потім я частково почала досліджувати себе, бо я сама з Черкащини, і тому, власне, цей регіон мені цікавий також. Я почала досліджувати свою історію, родини, регіону, більше читати це і зрозуміла, що мені хочеться це запоринути, і я пішла навчатись, власне, отримувати освіту. Зараз я працюю, інколи співпрацюю з різними там компаніями, бізнесами, які цікавляться і загалом потребують етнологічну експертизу, так, і допомагаю робити різні дослідження, пов'язані з цим. І фактично таким чином і популяризую Черкащину, бо для мене це важливо, і сама якби в цьому розбираюсь, бо все-таки в мене великий досвід ресерчів, бо я в освіті працюю, і я вмію робити це методично, але ось в темі культури я зараз декілька років в цьому працюю, тому це ось такий мій фокус. Потім вже тоді генерально це в таких, звісно, нарядах боротись біля печі, наче здрасте. Мені так цікаво. Раніше ми звикли, що там наші батьки, умовно, покоління, ти маєш там приїхати, допомогти щось в селі зробити, приїхати на свята. І на твоєму прикладі це наче перевертається, тому що до тебе батьки тепер в село їздять допомагати. Так. Ти організовуєш свята, куди всі повинні приїхати до тебе. Так і є. І тому насправді для мене моя бабуся, наприклад, дуже мені останні роки, якої вже давно немає в живих, вона мені якось повертається в спогадах, я дуже багато чого нового про неї пригадую, і я дуже багато в чому бачу себе, її в мені якось так, в тому сенсі, що вона тримала ось цю всю родину в купці, в традиції, в якійсь цих речах, про які ти говориш. І потім воно десь законсервувалося і в якийсь період просто якось не працювало. І зараз воно знову працює просто через мене. І я якраз є отим медіатором, людиною, яка фактично і в моїй родині, і серед моїх друзів допомагає, дає можливість відчути оцю єдність сімейну. І, по суті, якось ніби і з моєю родиною, з моїми батьками так само ось ніби як воз'єднатися за рахунок якогось спільного діла.
І потім я ще запитувала у тата ну, якось його мотивацію в якийсь момент. І він такий, ну ясно, що він сказав, а як ми можемо тобі не допомогти, це ж треба якось допомогти. І мені здається, для нього це теж був якийсь такий період, коли ми змогли разом з ним провести час. Бо ми не дуже багато часу з ним проводили в дитинстві. І зараз, мені здається, це для нього так само, оце от в нього теж, мені здається, це відчуття в мене теж виникло, тому що в нього воно теж було. І ми разом ніби як відчували це, і цей час, він ніби повернули цей час і проживали його нарешті ось в цей спосіб. І вийшло так, що в листопаді місяці 71-го року, мені вже минуло 22 роки, якраз 22 травня, і вони прийшли сватать з букетами, обидва в військовій формі, і брат його Михайло, старший такого 49-го року, як і я, і менший Юрій, це ж Ларісин батько. І оце, а я що, хто це знав таке цей? Але в мене тато дуже такий талановитий і дуже вічливий, і дуже так любив усіх цей, і посадив їх, розказав, чому ви хочете, і так, і потім все. А вони кажуть, що хочемо дружити, бо слідуючий рік високосний, 72-й. Ну, що можна було робити? Нічого. І Таким чином, 14 листопада, але ми з мамою перед цим, щоб до весілля, то вона і подушки розпускали, і робили з пухових подушки. І очувала придаве. Да, бо треба ж віддати заміж свою дочечку, бо я ж одна, брат старший, а то ж я. Я не проти музеїв, музеї топ, але я хочу, щоб культурний досвід був максимально живий, щоб все можна було трогати, щоб все можна було використовувати. У мене глечики, я дуже люблю всякі глечики, у мене ще вдома 300 колекцій всяких глечиків, я чуть-чуть сюди привезла. Це мій чоловік жартував, що ми тут камери ставили перед Різдвом, і я сюди ні техніку, нічого не везла, поки тут ще не було камер, бо не можна було слідкувати, і нічого не везла. І потім чоловік каже, ти техніку так не боялась вести без камер, як глечики. Кажу, я глечики не повезу, поки там камери не будуть стояти. Перед підготовкою вже прям відчувається ця атмосфера, що треба бігати, щоб нічого не забути. Зараз, чекай, трохи. Хоча я роблю це вже не вперше, але, напевно, така велика кількість гостей водночас в хатинці, це буде прям вперше. І не було ще сарая, не зроблений був, аж у 79-му році я вже сама зробила, як вернулася сюди додому. Бо той коханий чоловік дуже сильно любив, тільки зрадив, знайшов другу. Але я не падала духом. Я розвелася з ним, він подав на розвод і сказав, що в мене є друга. Ну нічого, маленька Ларісочка 6 років, а мені було 30. Розійшлася я і вернулася додому, до батьків, а потім працювала ж так само в дитячому садку, закінчила інститут, все, ростила свою донечку із батьками, з татом і з мамою, і брат допомагав. Вже потім пізніше і брат одружився, жив у Городищі. А я вже потім працювала сама і попросила в голови колгоспу стару хату, яку він там продавали в цей. І з тої старої хати виписали мені цегли, збудували отой сарай, і тоді і збудували кухоньку ту. Про стіни. Коли ми сюди теж зайшли в хатинку перший раз, я одразу почала, я просто проходила, там десь притулилась, десь ще щось, і вся там курточка біла, і в старих хатах раніше стіни білили крейдою. Це теж мало практичне значення, бо це, по-перше, робили часто, там двічі на рік це точно, до Різдва і до Великодня. І бабуся Паша так само роками щільно наносила цю крейду на всі стіни по всій хаті. Якщо чесно, я не знаю, як вона сама це все робила, але це просто крейзі жінка. Але тим не менш, стіни мали тут такий десь шар крейди. І це був один із моїх викликів, коли ми теж думали про ремонт і реновацію, бо стіни, оскільки це такий вже фінальний акорд і естетична така вже фінальна складова, чистова, так? Тобто стіни вже потрібно було покривати в самому кінці, поки відбувалася реновація. В моїй голові все було те, як
як зробити стіни максимально наближеними до того, як вони є, їх залишити, але водночас зробити їх практичними для життя, тому що постійно мазатись об стіни це не дуже зручно, не дуже прикольно. І що ми вирішили фінально зі стінами, що ми зробили, бо ми зрозуміли, що все-таки довго знімати цю крейду. Я знайшла фарбу, яка лягає на спеціальну ґрунтовку і мені пообіцяли, що вона має триматися на крейді. Я закупила цю фарбу, цю ґрунтовку, батьки все це відґрунтували, ми почали з маленької кімнатки, пробували там. Ми декількома шарами в 2 шари наносили і тестили, дивилися, як вона тримається, тобто чи не лізе, чи гарно лягає. В тій кімнаті все лягло гарно, все було супер, я така, боже, слава Богу, нарешті ми знайшли рішення. Батьки потім фактично ту кімнату, цю кімнату. І коли ми дійшли вже до кімнати стін, які не мають дотику до печі, тобто які холодні, ми зіштовхнулися з проблемою, що фактично ми погрунтували, ми нанесли перший шар, і ми потім поїхали додому, приїжджаємо на ранок, це грудень, листопад-грудень, період такий, бо було вже холодно, і ми приїжджаємо, і я заходжу в хату. Це було в цій кімнаті, що ось на цих стінах 2 і біля дверей. І я заходжу в хату, я дивлюсь на цю стіну, а батьки ще не зайшли, і я дивлюсь, а стіна вся полущилась. Вона вся полускана така, в таких, як і крейда така всередині мені махає рукою. І я така, у мене є 2 новини, хороша і погана. Хороша в тому, що, всі теплі стіни тримаються, але у нас є проблемка, і в тій кімнаті майже все потріскалось. У мене було дуже багато натхнення і бажання, що все-таки все вийде, і тому я просто знімала оці луски, я все познімала, і тато просто спробував ще раз перекривав, ми просто ще гарніше обігріли хату. Тому моя рекомендація для людей, які захочуть щось подібне робити, це я можу порадити конкретну фарбу, якою це можна зробити. А по-друге, щоб не знімати оцей весь шар. І, в принципі, зараз ми бачимо, що нормально воно тримається. Влітку, може, ще щось трошки підфарбуємо, але глобально все супер працює. Але робити це в теплий сезон. От іди сюди, я тобі покажу, ти побачиш різницю. Штукатурка, так? Оце штукатурка, поверх якої фарба. Ти бачиш ось цей, бачиш текстуру. А ось тут є перехід. Ось через те, що тут арка, і тут дерев'яний же каркас стін, отут була така тато штукатуркою додавав шар, щоб воно було в рівню зі стіною, бачиш, і тому ось тут є перехід. Оце стіна, на якій є крейда, і тут бачиш оцю текстуру, тобто тут вона така і була. А ось тут уже такий масив, оце штукатурка. Тим часом до нас помаленьку почали збиратися гості. Не забуваємо, відео ми знімали під час передвеликодніх гостин. Кажу, у мене тут таке спеціально приготоване сіно, яке я там в сараї, тут воно вже було там дуже багато сіна. Я думаю, що у бабусі раніше були худоба, і там дуже багато сіна. Я його на Різдво це собі набрала, я його туди на лежанці, і воно лежало, а тепер на Великдень воно буде тут як декоративний такий елемент. Завжди трусили сажу 2 рази на рік. Оце до Різдва і весною до Великодня. Білили, тільки що я білила крейдою, а ще як раніше цигани возили машинами, навіть волами, кіньми, чим було. Глину то купляли відром, білу глину і білила білою глиною, щіткою хату. Тоді фарбували підлогу, якщо була фарба, якщо можна було купити, якщо ні, то було і так. Вікна, двері. І дуже мені обідно і прикро, ви не винуваті. Справа тим, що снігу цього року було, холодна зима, дуже багато висунулося бетону коло хати. І так просто мені шкода. В мене було як дзеркало. Оце тут я сама 7 відер, а то й 10 відер тягала цементу відром. Цією ж. Щіточкою? Ні, не щіточка. Кельмою робила східці, все, рівняла А дощечкою. що таке кельма? А металевий такий, як ложить цеглу. Вдома нарвала в себе на клумбі барвінок, тому що тут ніде не бачила, що був. А я позаминулого року на житньому ринку в Києві знайшла у жіночки якийсь барвінок і купила в неї, і висадила, і в мене він тепер розрісся. Ми його використовували у весільних свічках, бо ми з моїм чоловіком робили ці свічки вдома вручну, і з цього барвінку теж прикрашали ніби
І тепер я його ще сюди взяла. Він вже трошки підсох, але я думаю, що нормально. А чому у вас столи всі порозстеляні? Ніколи ви їх не накриваєте? нічим? Накриваємо, на свята накриваємо. А це так не можна? Треба не тільки на свята. Накрийте якусь Вони книгу. такі красиві, що Такі я хочу на красиві, них моя дивитися. рідна, там же ж порубаний стіл у прихожій стоїть. Тож, як зайшли німці до нас сюди в Мліїв, і в тій хаті одірваний, тато був на фронті, а мама жила в тій хаті сама, то німці як стояли, то до того столу отакі превеликі прикручували м'ясорубки і мололи великі отакі ці контейнери, готували в них м'ясо, сире, свине. Свині деякі були, забирали в колгоспі, розстрілювали і переробляли отакі кухарі. Рукава закочуть, каже мама, і місяць додають сіль, перець, і все відправляли німцям на фронт. Я пам'ятаю, з яким відчуттям нереальності сприймала я слова про війну старших людей колись, і з яким відчуттям реальності сприймаю їх зараз. Зараз уже збори на військо стали такою собі рутиною. Зараз в мене є збір на пікап для взводу розвідки 3-ї штурмової. Збираємо традиційно з Лемберг-волонтерами і розігруємо в цьому зборі багато всього, бо всі попередні відео опубліковані в березні, всі розіграші досі тривають. Там є намисто від Кориці, там є вазонки від Вікторії. І від Лізи ми розіграємо 2 ночі в цій хатинці, а від бабусі Паші Дмитрівни ми розіграємо картину вишивку, яку вона вишила на вечір'я. Ми їй пообіцяли взяти її в рамку. Я сюди додам візуалізацію приблизно, як воно буде. Рамка буде з амбарного дуба, мені одна майстерня погодилась зробити. І це все ми розіграємо за донат кратний 100 гривень. Ви можете задонатити 100, 200, 500. Відповідно, отримаєте 1, 2, 5 шансів на виграш. Звісно, головне не цей виграш, а те, що ми підтримаємо та оплатимо цей пікап. Але ті, хто виграє, це буде дуже класна приємність. І QR-код є, я навіть залишу PayPal. Хто не може задонатити на Монобанк, користуйтеся PayPal. Перше, оце на цю суботу, що це з неділі буде ж вербна неділя. Оце в цей тиждень все готували, прибирали, побілили, все зробили, наче як зветься, як підготовка до того. Тоді йшла я, секатором нарізала великий букет верби. І йдемо ми тільки ж у суботу, у другу половину дня. Спочатку йде літургія, потім виходимо всі на вулицю, виносять стіл, воду. Священник, батюшка ходить і кропильцем укріпляє оці всі наші гілочки. А для чого ви це робили? А Розкажіть. потім приносимо їх додому. І коли вже ось оцей тиждень, зветься білий тиждень, оцей то вербний, а це білий буде після вербного. І тоді в чистий четвер, серед ночі треба, щоб була у вас нагріта з вечора вода, закип'ячена з вербою цією, встати, не включати світла, помити своє личко, голівку, ручки і все. Може й облитися водичкою цією. І пити її, бо вона ж верба цілюща. І потім Бог дає здоров'я, зцілення, не тільки, а всій сім'ї, всій родині, діткам, онукам, в кого є. Це так треба. Бо каже, як раніше, то ворона вже купає своїх вороленят. І це й не можна, треба тільки добре встати, коли це треба. Я їздила в експедиції, спілкувалася з людьми різного віку. Переважно я шукала респондентів більш старших бабусь, тому що, власне, від жінок передавався цей досвід, і зазвичай тільки жінки цим цікавилися і знали. Я спілкувалася з бабусями, там, 70 плюс років, які ділилися, власне, тим, яка була обрядовість. Зараз це Великдень, бо мій диплом присвячений до Великодню, але раніше, там, от минулого року я досліджувала літній цикл, там, Купала якраз, і спілкувалася на тему того, яка обрядовість була Купала. І я побачила насправді, що Черкащина, в принципі, там тільки в 64-му році як область сталася. До цього це була там частина Київської губернії. І, власне, якщо говорити про етнографічний регіон, це там середня Надніпрянщина, і там Полтавщина, Київщина, Черкащина, по суті, традиційно, якщо говорити про обрядовість, вона не сильно відрізняється. Тобто, якщо говорити там про більш віддалені регіони, там на Сході, Гуцульщина, чи там Буковина, то чи на Сході навпаки, то отут є якраз, можна помітити,
помітити різницю в якихось специфіці обрядів, так? То там, наприклад, на Гуцульщині пасочки можуть там робити певний там косички такі. На Черкащині, наприклад, переважно це не були там такі прикрашання, а просто паска без прикраси. Я, до речі, тут дізналася, що паску не можна різати, і коли Так. я попросила розрізати мою любу спечену пасочку, я бачу, як ти її ламаєш, я така, а що відбувається? Я перше Так. дізналася, що тут не прийнято її В нас різати. якраз я думаю, в центральній Україні, я не знаю, мені здається, що це поширена якраз традиція, те, що не можна взагалі різати, тобто на такі великі свята не можна користуватися гострими предметами в сенсі столу, чи прибирати так У мене само. є жарт. Давай. Ну просто завжди оце родичі всі збираються Мгм. і починається, кажуть, психолога потрібно десь бронювати за Ага. кілька днів після Великого дня. Так, Я так. думаю, тому і гострими предметами не можна Я думаю, користуватися. я думаю, що можливо це дійсно мало ще якийсь і такий практичний прикладне, бо коли родина велика, то не всі Так. мають хороші між собою стосунки, тому можливо ти права. А ще готувалися ж до Великодня. То в четвер ходили до схід сонця зарані, вже з четверга починають пекти паски. І четвер, п'ятниця страшна, субота, це вже пекти паски. То в четвер ходили, робили єли помазання. До схід сонця прийти до церкви, зайти, помолитися, поставити свічечки за здоров'я здорових, за померлих, а тоді отак стоять всі кружок, моляться, велику свічку ставить там, де Святому Миколаю, і скрізь, і приходить батюшка, ми так з ним держимо ручки, а він нас мирує, хрестики пише на лобі, на щічках, щоб і розум був, і пам'ять, і здоров'ячко, і ніжки, і все, в общем, все здоров'я. Потім після того, як приходить додому, але ще ж носили, раніше ж були гаси, і була лампа керосинова, засвічували і виймали цей, щоб не світилося, а туди вклали свічку, і тоді засвічували там, як оце посвятиться все, помирується, тоді йшли додому з цією свічкою, і там, де в хаті були сволоки, в нас вже не було, бо в тій хаті були, де була стара хата, то там оцією горіла світочка, і тоді дим робив хрестик, наче очищалася домівка і все приміщення до свята Великодня. А вже в п'ятницю, Страсна п'ятниця, теж до схід йшли до церкви, до схід сонця, і теж ж там літургія, і все, виносилась плащаниця із Ісусом Христом розп'ятим, і батюшка цей, всі наче молилися, цілували плащаницю і цілували ж усі ці рани, які були нанесені після розп'яття Ісусу Христу. А вже як це все проходило в п'ятницю, приходили, бо моя бабуся Фрося, їй було, може, 60 років, ще бо вона померла в 68, то вона ще тоді ходила добре, то вона до схід сонця побіжить, а тоді приходить і місить тісто і пече паски для дочок і дочки. А мама ж моя вдома пекла тут. І повертаємося пасочку, не можна було користуватися. Та не можна було користуватися, і тому її обов'язково хліб, оскільки Пасха це обрядовий хліб, а хліб взагалі в українській традиції, на кожне свято є хліб просто різний, і це як така святиня, це найважливіша свята річ, яку потрібно було їсти першою. Тобто ти приходиш з церкви, обходиш, от, наприклад, на Черкащині теж ділилися зі мною, що в певний період часу там чиясь мама поверталася зі свічечкою, з кошиком після нічної служби, і перше, що вона мала зробити, якщо свічечка все ще горить, в ідеалі з цією запаленою свічкою дійти додому. Вона має догоріти аж додому, вона має тримати цей вогонь і обійти навколо хати з цією свічкою. В старих хатах, де були сволоки, які теж мали таке дуже святе значення, на сволоці могли хрестик такий, як цією свічечкою зробити, теж ніби як дати собі дозвіл на впустити там Христа, якщо це там релігійне, або загалом захистити хату цим свяченим вогнем, який принесли з церкви, і тільки потім ставити пасочку на стіл і обов'язково розривати її руками, їсти руками, перше їсти, далі яєчка, і потім вже всі ці інші.
хто перший приїхав. Боже, Іванка, як ти думаєш, важливо сказати, де ти взяла цей рецепт і яким чином? Просто я взяла 2 рецепти, які в мене були типу перевірені, і хотіла щось з них. І там наче часу не вистачало, а нам треба було ввечері встигнути. І я така відкрила чат GPT. Кажу, дай мені рецепт паски, яку я встигну спекти максимум за 6 годин. І просто зробила по рецепту. Ввечері консультувалася з ним по спеченості, тому що в печі вона пеклася 2 години замість 40 хвилин, бо ж там типу, немає температури, я не знаю яка. І тому оця типу, недопечена була, я її раз дістала, вона оце мені розвалилася, я її знов туди запхала, а 2 інші вони спеклися гарно. А цю можна їсти вже. А розкажіть про процес випікання пасочок. Що не можна було робити, що можна Ні, було, як оце вони вже все як виглядали? прибрали в будинку, все чисто. І з вечора берете маленьке, ну, наприклад, мамі була така миска, ну, не ржавейка, а алюмінієва просто. І вона в маленькій макітерці, цього ж, невеличка така, брала борошенця вищого сорту, гарно, бо міняли у нас у колгоспі млин. І я її возила сама, навіть велосипедом і міняла. Запарювали запарочку, кип'яче молочко, не гаряче, тепленьке, кидали дріжджі, вона підходила, та запарочка. А потім мама таку робила 8 яєць, можна 10, можна й 8. Пачечку дріжджей львівські, чи які, ну самі найкращі львівські. А потім сольки, потім мама любила корицю. А ще, щоб ви знали, ото через що я просила в вас шафран, бо сніданок з 1+1 Валентина Хамайко пекла паску 17 століття, який рецепт взяла з Софійського собору. І та паска, туди вкидали шафран, а шафран в тих, що голубі цвітуть у вас, ото такі букети, ото ту вийнять. Штук стільки висохне і вкинуть трішечки в оте тісто, що ви робите. Ви розумієте, це не паска, а цей колір дуже красивий, масло розтоплене, улить туди, розумієте як, те молочко, замісити штук 2, але як вже ви її замісили, отакі були в нас ночі дерев'яні великі. І в тих ночах мама вимішувала ту паску. Тоді лежала велику подушку, де не лежанка отуто, а тут теж печурочка така. Ото в ту печурочку ложили подушку ту, на ту красивий рушничок біленький, на той рушничок те тісто, що пекти паски, прикривала мама крахтивенько біленьким рушничком, і воно сходило. І сходило до години десь, або до 1,5, дуже гарно. А потім перемішувала, розділяла, і паску пекли не так, як паляничку, то моя мама, і я так як пекла, вже називала бабками, то бабки. А паска печеться або кругла така, а всередині розвертається серединка і робиться шишка. А з боків можна робити оці маленькі такі, наче зубчики, можна пташечки прикріпити, голубчики з тої сторони, щоб це воно видно, щоб це паска. Бо то наче здобна паляничка, бабки звуться. А ще пекла мама калачі. Оце так розкачала, як качалочка, потім раз отак звернула, і отак раз і защипнула. А закріпляли з оцієї верби, гілочки встругували і пристромляли, бо це свячена верба, вона дає сходити і пасті. Паска сходила дуже гарна, пухка, велика, і мама пекти паску не отими ціпочками, що ви ріжете, грабові дрова, самі найлучші. І отакий оберемок спалить, вигребти все з того, там же глухі плити. Дуже гарно, жар сюди-сюди. Якщо лишній, забрали в грубку, в одну, в другу. Температуру вже ви знаєте яка, від година 20 хвилин, більше не треба, бо погорять. Чому ви в такому печете? Це був наш перший досвід. Мої квіточки. Це наче я під вазонник взяла. Воно, подивіться, в мене таке Іванка є. теж так само казала, що ці Сонечко, ніби це під золоте. вазонник Я якийсь. думаю, чого А в ж чому ж вона... ви пекли? В чому ви пекли? Моя Це ж сонечко. треба, щоб воно якось температуру тримало. Оті сковороди товсті, оці ж металеві, що продаються в магазині, звичайна сковорода чорна кругла.
як же То ж, це у вас човуни. Ця Човунна паска сковорода. якого у вас розміру була? Ну, кругла така, велика, ну такого розміру. Воно там, я покажу, у мене в духовці стоїть. Натхненна вечірнім досвідом, я вирішила повторити заміс пасок вранці. Але оскільки настанови Паші Дмитрівни я почула лише через кілька днів, то цього разу ми якось неправильно пропалили піч і вони впали. Прикол. Це тому, що ми голосно говорили. Ну, ми з'їмо. Та в нас вибору немає. Ми не будемо вірити, я не буду просто говорити вслух ці вірування, що означає, коли впали паски, тому Ти сказала про те, що жінки зазвичай тримали, і я згадала те, що ти от часом ростеш і почнеш розуміти, що це свято, яке просто було, його хтось завжди створював. І от такі Точно. це бабуся, це мама, так. і потім там ти виростаєш, а мамі, якщо ти десь там лінь, вже не хочеться, і я така, стоп, а де свято ділося? А мама його просто не зробила. І починаєш усвідомлювати, що ну, воно буде, якщо ти його створиш навколо себе. Це прям велике усвідомлення моїх останніх років. І я така, так, треба робити свято, треба ну, от прям просто брати і запрошувати гостей, створювати якісь свої традиції, які можна брати за основу, пробувати для себе, типу, те, що йде, те, що подобається. Та робити. І потім люди, які навколо тебе збираються, у них з'являється свято, і вони вже такі, ну і у вас якось теж міцніше є якийсь зв'язок, спільний досвід. Це дуже класний спільний досвід. Так, саме тому я дуже за те, наприклад, якщо ну не у всіх людей є ця родина, так як в мене. В мене, наприклад, немає досвіду цієї великої родини, та яка і створює оцей досвід, і яка ну якби від свята до свята, від року до року. Тому я закликаю просто всіх реально створювати це самостійно, і це ну не обов'язково ну має бути конкретно якийсь родич, та який приїде там мама, не знаю, родина, бабуся, просто друзі, найближчі, навіть якщо вас просто двоє там з другом чи з подругою, чи там з чоловіком, дружиною, це вже клас. Це вже початок у цього, тому що справді те, про що ти казала, що ти просто створюєш цим людям свято, і вони є частиною цього досвіду. Я просто бачу зі свого досвіду, наскільки там, коли мої друзі приходять, і ми разом це з ними святкуємо, наскільки з роками, бо коли ти час від часу це робиш, там з року в рік, вони вже якби в цьому, вони вже знають, що це, і вони вже планують, що, тобто ти вже ніби як запрошуєш, їм кажеш, нагадуєш, але вони вже наперед це планують, що це буде у Лізи, ми маємо прийти і там хоч трошки, але провести разом час. І це теж ця традиція з друзями, з будь-якими рідними. Це зараз можливо, бо в умовах війни не у всіх, знову ж таки, є ця змога, або просто немає там людей, з якими ти би міг це провести. Будь-хто, хто до тебе близький, є вже частиною цієї традиції. І коли люди бачать, як ти це створюєш, вони потім надихаються і потім приносять це до себе в родину. В цьому суть. Для мене це насправді, напевно, одне із найбільших цінностей того, чому я це роблю, окрім того, щоб для себе відчути це і продовжити оцей досвід, який в мене був в дитинстві від бабусі. Це те, що люди, які я знаю, які, наприклад, не мали цього досвіду в дитинстві і просто не мали, для них це щось нове, я бачу їхні очі на початку і в кінці, і я розумію, що їм це зрезонувало, що їх це зачепило, і вони тепер мають цю частинку досвіду, і, можливо, вони потім прийдуть і зроблять це в себе вдома. І для мене це є традицією, бо традиція існує тоді, коли вона практикується. Ну і ми не можемо говорити про якісь традиції і не згадати писанки. Якщо ви ніколи цього не робили і вам хоч трохи цікаво, я дуже раджу піти замовити писачок і спробувати. Але трішки про те, як писали писанки раніше. Ну, те, що це було суто жіночою справою, не тому, що чоловікам там гріх писати, тому що в них були інші свої справи, такі більш точні, скажімо. Там, де ось ця точність, наприклад, бочку зробити. Якщо там десь трішки вийде міліметр плюс-мінус, уже потече, так? Або колесо. Не поїде колесо. Там, тобто в них все таке, як космічна точність, скажімо. А в жінок це земна така непередбачуваність, скажімо, як погода. Далі писали вночі. І от уявіть, не було світла електричного. Ну зараз, коли вимкнення світла, ми можемо уявити собі це. І лише коли свічка світить, до речі, писали, не малювали, а наголошують писанкарі саме на це слово, що писали, бо писачок – це наш інструмент. Ну і взагалі, то тут як знаки, символи, те, що потім аналог із буквами, то це своєрідне письмо.
Так от, писали писанки вночі, коли ніхто не відволікає, ніхто так не зачіпає. І треба було барвники приготувати природні. І якщо жінка не наготувала барвників, то могла прийти до сусідки, яка наготувала. Але щоб не зорочили одне одного, то треба було у фарбу покласти якийсь інгредієнт. Я хочу, щоб ви сказали, що ви це. Ну, я залишу інтригу. Я ж мушу розкрити інтригу пані Лідії, бо що ви будете робити, коли до вас прийде сусідка, а ви не знали, що в барвник потрібно було покласти сіль. І короткий тур в писанкарство. Воском замальовується спочатку найсвітліший колір, потім зафарбовуємо все, що лишається, і наступним шаром малюємо той колір, який зараз пофарбований, в моєму випадку жовтий. Потім фарбуємо у наступний колір, у мене це червоний. Далі малювати я не планую, тому знімаю віск над свічкою, щоб залишити таку красу. Так останні роки почала писати писанки в неділю, вже коли Великдень, купа роботи, і до того немає часу там сісти, щось підготуватися. А неділя, понеділок, вихідні, є час. А мені дуже подобається писати. І я вже просто така сідаю, і це в мене медитація після Великодня. Я починаю писати. Плюс всі показують свої писанки, і я така теж хочу. У вас може скластися враження, що я спеціально порушую всі традиції, але насправді це не так, я просто адаптую їх до того, щоб вони принаймні у якомусь вигляді з'явилися у моєму житті. То так, Пасочки спекли. Так, да. А потім не завжди ж був батюшка в церкві. То брат мій приїжджав мотоциклом, брав мою маму, а корзина в мене то така маленька, та що святий доця привезла. А то така велика осталася в Млієві. Там вона, не знаю, висіла на тому, чи вони взяли її, чи ні. Не було, то вже доця взяла, може, той. То в неї я ложила паску, яєць штук 5, тоді кусочок сира. Тоді, якщо була паска зроблена з сира, бо я ще робила з сира паски, а потім ще ложила ковбасу домашню, які домашні ковбаси, а які кров'янки, а сальчисони, а плічко такий казан великий, і різали завжди поросят. У нас було по 2-3 поросят, заїжджали, діти приїжджали, різали ми. Ну, дуже любили вони це все. Да. А що ще було в кошику? І в кошику сало, обов'язково сало положить, хліб чорний, чи житній, чи кусочок. А чого хліб? Бо хліб всьому голова. Великодній цикл свят і насправді весняний більшою мірою цикл свят завершується не Великоднем, а гробками або проводами в кожному регіоні. Цей період називається по-різному. Це період вшанування наших душ, наших предків померлих. І ця традиція дуже цікава, що дуже схожа з мексиканською традицією Санта-Муерте, коли вони вшановують, там роблять фестивалі на честь своїх померлих предків. І для нас, для українців, це може виглядати трошки дивно, тому що для нас смерть якось сприймається так траурно, та і насправді, що ми не сприймаємо це як частину життя, хоча насправді це так є. І мені здається, що дуже сильно це пов'язано з тим, що в нашій історії пов'язано це з великою кількістю трагедій, голодоморів, репресій, і ця травма досі тягнеться до нас, і тому, власне, всій родині, всій поховальній обрядовості це смерть, якби, і все, що пов'язано з тим, це оповите таким трауром, сумом і печалю. І як на мене, гробки – це навпаки така дуже унікальна українська автентична традиція, яка повинна відроджуватися. І я дуже хочу, щоб більше людей знало про те, що це не радянщина, і що це не там якийсь набуток чогось, що ти просто приходиш і їсиш на могилі, бо для багатьох я знаю, що це така тригерна тема, і не багато хто це не сприймає в силу там, можливо, якогось дитячого досвіду, але це насправді крута традиція вшанування предків в цей період, коли ми разом з ними розділяємо цю трапезу, і якраз ми під час Великодня святимо пасочки, робимо це вдома з нашими живими родичами, і потім йдемо до наших душ, наших родичів і разом з ними ще раз це розділяємо. Тому це традиція, яку я дуже хочу, щоб вона відроджувалася, і люди сприймали, можливо, це по-іншому, але знову ж таки, я думаю, що в кожного свій досвід, можливо, в когось травматичний, тому оця така естетика цвинтаря і їсти там, вона там кожному своя. Ну та спадок вийшов не тільки про хату, а загалом Так. про щось значно глибше. Угу. І насправді спадок
чому мені важливо привозити сюди людей, показувати їм традицію, та Великдень, Різдво. Там на Різдво я своїх друзів сюди і чоловіка привезла. Там на Великдень це були люди, які там і знайомі, і хтось там зі знайомими. Тому що я дуже хочу, аби якомога більше людей зрозуміло і якось відчуло, що цю традицію справді можна самостійно створювати. Або її можна набути ось в такий спосіб, просто занурившись в досвід цієї традиції. І тому я дуже хочу створювати тут якраз такий простір, де є змога люди, які цінують і розуміють важливість традиції в ширшому розумінні цього слова. Бо, в принципі, я традицію використовую в даному контексті як щось таке, як всеоб'ємне слово, яке дає змогу проживати певний досвід для себе, досвід, можливо, там родинної культури, там родинних обрядів чи чогось такого. І у кого їх немає або було давно в дитинстві, такі люди зазвичай от зараз приїжджають до мене, бо вони просто хочуть ніби знову доторкнутися до оцього чогось такого спогаду якогось дитинства, лежанки, наприклад, там полежати на лежанці. І я просто відчуваю, що я тутешня, по-перше, бо мені здається, що мене все-таки прийняли, а з іншого боку, тому що я відчуваю, що Черкащина, тобто це якби моє місце, і я тут відчуваю себе собою. В мене тут є відчуття свого, і мені хочеться, щоб про це знало якомога більше людей і приїжджало сюди, бо я постійно порівнюю Черкащину в усіх країнах світу можливих, і я вважаю, що я людина, в якої немає меншовартості, бо для мене в Японії все схоже на Черкащину, і в Америці все схоже на Черкащину. І я завжди, це як в Львові. Тому я дуже хочу, насправді, щоб сюди приїжджали люди, щоб розвивалося, в принципі, потенціал дуже великий. І той факт, що люди вже купують хати і приїжджають, це вже позитивна динаміка. І я дуже вірю в те, що це дасть змогу заново жити селу і туризму розвиватись. Бо для нас, для України, яка в війні, це важлива економічна складова, важливо приносити гроші і дізнаватися щось про своє, бо в нас його дуже багато. І я до вас ще разочок вийду з монтажу, щоб офіційно подякувати всім спонсорам каналу на Монобазі і на спонсорстві на YouTube. Я викладу повне інтерв'ю з Пашою Дмитрівною для спонсорів, бо ви так помітили, ми дуже порізали. Вона цілу годину нам розповідала історії. Також є спільнота «Чат села», куди ви можете потрапити, підписавшись на Монобазу. Це спільнота людей, які переїхали в село, планують переїхати в село, власне, і ми з Лізою там теж знайшлися. Всі посилання будуть в описі під відео, і я ще раз щиро дякую кожному, хто уже там. Не тільки в спільноті, а взагалі в спільноті підтримки каналу. Дякую, що провели цей час разом з нами. Напишіть, як вам цей новий формат. Я дуже хочу знімати про наступні свята, про Купала, Покрову і Різдво. Буду шукати ще історії. Дуже вдячна всім за підтримку. Хто підписується, щось купує, просто коментує, пересилає. Дуже вас всіх люблю. Гарного Великодня і до нових зустрічей. Па-па!